Зовсім неочікуваною стала участь в екологічному конкурсі для Даші з Волочиська. Дівчинка на занятті з малювання розфарбувала гарбуз, який в подальшому і приніс їй не менш несподівану перемогу. Вчителька просто взяла, була робота, але я не знала, що ця робота йде в Хмельницьк. Я малюю природу, дерева, ну, квіти, море, все таке, і гори. А от Михайлик з обласного центру вже не вперше бере участь у подібних змаганнях. Каже, малювати дуже любить, особливо природу, а екологічний конкурс – чудова нагода продемонструвати свої здібності. Я займаюся там, з мамою малюємо всяке, там море, квіти, білочка така, малюємо. Маргарита з Нової Ушиці не з тих, кому до вподоби байдикування. Школярка навідує одночасно кілька гуртків. Я люблю малювати природу, ну, сім'ю. Дуже люблю перемагати, та й тому взяла у цьому конкурсі участь. Дівчинка, як і решта учасників, по-дитячому, але розуміє, що таке навколишнє природне середовище і як його треба берегти. Для мене природа – це ліс, звірі, вода, повітря, сонце. Потрібно не смітити. Я поливаю квіти, не розкидаю нічого. А загалом на конкурс подали свої роботи, а це доробки, малюнки та фотографії, понад 350 школярів краю. Найкращі автори отримали грамоти та подарунки.